Отримавши кошти від казначейства, управління освіти Рівненського міськвиконкому відразу закупили на 300 тисяч гривень навчального та спортивного обладнання в школи міста. Відтак учні Рівного відтепер зможуть на перервах пограти в настільний теніс чи позайматися на шведській стінці. За словом міського голови Рівного Володимира Хомка, вони планують передбачити цьогоріч ще кошти на оновлення матеріальної бази загальноосвітніх закладів. Треба вводити моду на здоровий спосіб життя, на успішність, на все нормально. І не моду на все ненормальне. Тому я їм тільки що пообіцяв, від них ініціатива. У нас 100% буде перевиконання бюджету. Те, що потрібно для фізвиховання, докупимо ще в цьому році. І на наступний також. Не втримався Володимир Хомко від спокуси особисто перевірити новенькі тенісні столи. Нові шпарти, тенісні столи та тренажери між школами Рівного розподілять відповідно до потреб та поданих раніше заявок, зауважив головний освітянин міста Василь Харковець. Столи отримали всі, так, тенісні столи, шведські стінки отримали там, де є початкова школа, два і більше класів. Тобто дивилися по кількості початкових класів, тобто по кількості учнів. А парти так само збирали, ми подавали відповідні, у нас є пропозиції. Ті школи, які подавали, що в них вже застаріло більш обладнання, і вони подавали дані, де потрібно міняти. Таким чином брали і туди спрямовували. Також під час презентації закупленого обладнання освітяни вислухали пропозиції та побажання вчителів фізкультури міста. Також цілком ймовірно, що вже найближчим часом у загальноосвітні заклади Рівного надійдуть також і нові м'ячі, мати та інше необхідне спортивне приладдя. Владислава Стецюк, Віталій Гудилко, випуск новин.